Дійсно, є проблеми з тим, що у нас практично на кожній підстанції, в тому числі великих підстанціях, минулого року були прильоти і є пошкодження. Що ми робимо зараз? Ми сьогодні максимально фізично закрили всі ті об'єкти критичної інфраструктури, які можна, ми сьогодні їх фізично закрили. Я не буду розповідати, як, що, тому що у нас чим більше розповідаєш, тим більше потім виникає питань. Все, що можна було зробити особисто від мене, я замітив відсутність комунікації. У нас дуже багато організацій, які всім займаються, по суті нічого не виходить з цього. Що стосується готовності, 25 серпня ми провели такий, скажімо так, навчальний плановий захід в случаї екстреного відключення, що працює. Нам, при великий жаль, спрацювали тільки 30% об'єктів, які мали би спрацювати 100, спрацювало тільки 30. Там, як завжди, вийшло, охоронець ключ забув, там палива не було, там не підключено це все. Сугубо людський фактор і халатність якихось людей, які це би мали би проконтролювати. Сьогодні повторно підготовлені листи, я вчора підписав, для того, щоб ті комісійні, які ми об'єкти перевірили, де були виявлені недопрацювання, сьогодні задача стоїть до 15 вересня їх повністю усунути. Буду повторно проводити контрольні ці всі заходи для того, щоб зняти будь-які питання, щоб ми розуміли би. Тобто, щоб об'єкти критичної інфраструктури в нас були б готові до, в разі відключення, до роботи. Провожу дуже багато роботи і хочу там відзначити, що і президент відкликався на те, щоб посилити наші сили ППО стосовно повітря, тому що не все можна, то, що ми фізично закриваємо, не все можна уберегти фізично.